Всім привіт, друзі! Хочу вам показати от пристрій, який ми сконструювали. Це є прилад нічного бачення. От бачите, саморобний прилад нічного бачення. Він складається з камери і з монітора. Саме найпростіше, що можна придумати. Камера спостереження простенька на 2 мегапікселя. Вона знімає вночі, у цьому і перевага. І ця камера дуже класно знімає, хоча вона і має 2 мегапікселя. І сигнал по проводках ось передається на простий автомобільний моніторчик. Це просте, саме найпростіший монітор, тому що і кращого і не потрібно, то немає ніякого. Ні андроїда, ні нічого. Це собі як простий простецький телевізор, на який приходить аналоговий сигнал з камери. Ось. І штекер для прикурювача. Щоб для живлення втикаєте його в прикурювач автомобіля, і від цього штекера ця вся система живиться і працює. Камера має в собі ось тут такі магнітики, я прикрутив, бачите, щоб можна було поставити на дах на автомобіль і знімати дорогу. Так що зараз йдемо тестити, чекаємо вечора. Ну і зараз зустрінемося. Для нас це буде цілий день, а для вас. Певно, якась одна секунда. О, все, бачите, люди, темно на вулиці, взагалі темінь, ніч. Ось наш моніторчик. Ми прекрасненько бачимо дорогу. Ну що, пробуємо їхати, га? Все, ми їдемо. Легесеньке собі. Все, ми бачимо кльову дорогу. Ми просто без фар в темноті їдемо. Так, вже світло є, так. Да. Розвертаємося. В повній темноті теж так. Ще нічого не бачимо. Опа, опа, опа. Так. І їдемо, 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 їдемо. Класно, все видно. Ну тут трошки порохи летять. Якщо знати дорогу, та й тут ґрунтовочка нерівненька. Треба їхати помаленьки, щоб ми тут піддончик десь не пробили. А так, то взагалі можна їхати спокійненько собі. По темних вуличках. От їдемо. Без фар. Тільки на екран бачимо. Дивимося. О, тут взагалі дуже темно. Взагалі нічого не бачимо. Ми собі їдемо. Ні, ну технологія, я себе думаю, показала на ура. Можна ще все зробити набагато краще, але це і так непогано. І так непоганий результат. По суті. О, і все. Кранчик виключився. Зараз для вас показую, що невеличкий обзорчик. Як воно, що тут і до чого. Ось тут я припаяв просто прикурювач. Ну, простий такий штекер. Зараз вийму його. Ось. Простий 12-вольтовий штекер на 12-24 вольта. Все, під'єднав тут живлення до камери і до самого от моніторчика. Під'єднав живлення. Просто тут все впихаємо сюди назад, втикаємо прикурювач. О, і все. Зараз вийдемо на вулицю. Ось провід такий класний. Бачите. І все, виходить тут камера. Проста камера спостереження. Як ми класно все придумали. Ну, до речі, автор то не я. Дякую Володимиру Мусуру. Ось, проста камера спостереження. Тут на такі магнітики неодімові. Все ставиться зверху. І їдемо. До речі, так я і не знав. До речі, нам допомагає каршеринг Трафікар сьогодні. Але капоти в цих автомобілі алюмінію і сюди магніт не береться, да? Я такий думаю, зараз поставимо на капот камеру, будемо їздити, ага. Прийшлося ставити її на дах. Хоч тут трохи желіза француз здав. Ну отак от. Так ви бачите по колесах, де ми їздили, по болотах, по ґрунтовочці. От. Але технологія класна, серйозно. Наших військових військові їхали з цією системою. Вони казали, що як попали під обстріли, то їхали
100 кілометрів на годину. Ну, то нормально. Так що теж прийшов на ура. Прошу, люди, не будьте байдужими, допоможіть нам зібрати кошти на ці прилади нічного бачення. Я думаю, разом допоможемо Збройним силам України, і все буде Україна. Слава Україні! Слава Збройним силам України!